Така ситуація об'єднала нашу команду і зробила із нас таку маленьку колективну сім'ю. Жага до перемоги, жага захистити своїх людей, жага захистити Україну і боротися. Коли говорити про нас як про компанію, напевно, суперсилою було для нас те, що ми найперше не зупинилися, не запанікували, а постаралися продовжити свою діяльність, можливо, не в звичному режимі, але в тому режимі, який був можливий. Мабуть, плакати. Ті обставини, в яких ми знаходимось, вони межують з життям. І розповідати про чиїсь героїчні вчинки, втрачати людей, заставляє просто весь час на людях плакати.